глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ізраїль звинуватив Іран в атаці дронів у Перській затоці на нафтовий танкер «Pacific Zircon» біля берегів Оману, що йшов під ліберійським прапором, перевозячи газойль. Для нападу застосувався тип БПЛА «Хеса» «Шахід-136», що самознищується, який РФ, отримавши від Ірану, застосовує у війні проти України. За словами представника американських військових, атака на судно не завдала серйозних збитків, не вивела корабель з ладу і не перервала його подорож. В Ізраїлі розцінюють ситуацію як провокацію. Ми розглядаємо це як іранську провокацію в Перській затоці. Це не напад на Ізраїль, це те саме, що вони зазвичай роблять у Перській затоці, намагаючись підірвати стабільність і здебільшого вплинути на події чемпіонату світу, сказав ізраїльський чиновник, який попросив не бути названим через делікатність ситуації. Центральне командування США також зазначало у своїй заяві, що вивчення уламків, що вразили судно, показує, що це був ударний безпілотник серії «Шахід». Ця атака безпілотних літальних апаратів на цивільне судно в цій критичній морській протоці ще раз демонструє дестабілізуючий характер зловмисної діяльності Ірану в регіоні, заявив командувач Центрального командування США генерал Майкл Ерік Курила. За даними компанії-експлуатанта судна Eastern Pacific Shipping, внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Корпус судна має незначні ушкодження, але витоку вантажу чи потрапляння води зафіксовано не було. Раніше радник США з національної безпеки Джейк Саліван заявив, що Іран, ймовірно, стоїть за атакою безпілотників, і хоча цій атаці немає виправдання, вона є останньою в серії таких дій і більш широкої дестабілізуючої діяльності. Вивчивши доступну інформацію, ми впевнені, що Іран, ймовірно, здійснив цю атаку з використанням БПЛА – смертоносного потенціалу, який він все частіше використовує безпосередньо і через своїх маріонеток на Близькому Сході та поширюється в Росії. «Для використання в Україні», – сказав він. Саліван попередив, що ця дія загрожує міжнародному судноплавству, торгівлі та свободі судноплавства цим найважливішим водним шляхом. Зазначається також, що зброя та ціль відповідають схемі атак, пов'язаних з Іраном у минулому. 30 липня 2021 року озброєний безпілотник атакував вантажне судно «Mercer Street» біля узбережжя Омана, внаслідок чого загинули двоє людей. Цей корабель був пов'язаний з ізраїльським мільярдером. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!